Бізнес-клімат в Україні покращується. Про це свідчить щорічний рейтинг від експертів USAID. У порівнянні з 2015 роком умови ведення малого та середнього бізнесу в нашій країні стали кращими на 5 пунктів рейтингу. Прогрес невеликий. Його стримують низький попит, нестабільна політична ситуація та високі податки. А ось вплив бойових дій на Сході та корупції на розвиток бізнесу дещо зменшився, кажуть аналітики. Політична нестабільність зменшилась, зменшився вплив війни на Сході. І від підприємств відчули стабілізацію макроекономічної ситуації. Навпаки, зросла вага таких факторів, які говорять про те, що бізнес починає працювати і він стикається з проблемами низького попиту, раз, браку кваліфікованих працівників, два, ну і, звичайно, високі податки, тобто це проблема фактично з фінансовими ресурсами. А ось за рівнем інвестиційної привабливості Україна продовжує пасти задніх. Прямі інвестиції наразі складають лише $917 на одну людину. І це найнижчий показник у Європі. Навіть в Білорусі він вдвічі більший. Та навіть те, що маємо, до реального сектору економіки не потрапило. В основному, якщо по минулих роках ми дивилися, то всі іноземні інвестиції – це були інвестиції в банківський сектор. Не квапляться інвестори до України, зокрема через корупцію, неефективну судову систему і відсутність дієвого механізму щодо захисту майнових прав. Для формування сприятливого бізнес-клімату, для того, щоб залучати інвестиції, держава повинна чітко демонструвати свою спроможність захищати права власника, права інвестора по принципу верховенства права і рівності всіх перед законом. І це навіть набагато важливіше, ніж проблематика фіскальної і податкової системи. І над цим необхідно працювати, бо в ту державу, де немає гарантії захисту прав власника, інвестора, ніколи не підуть в серйозних обсягах інвестиції. Проте потроху оговтується вітчизняний малий і середній бізнес. Аналітики констатують, як і в розвинутих країнах, в Україні дрібні підприємці формують понад 50% ВВП. І це не межа. Перспективи для подальшого розвитку є. Внутрішні інвестиції ростуть 20%. Якщо ми подивимося дохідність по операційній діяльності, що дає Держкомстат, якщо, припустимо, в 2015 році вона коливалася на рівні 0,1%, дохідності, то зараз порядку 10%. Все це говорить про те, що бізнес в Україні сьогодні працює непогано. І він накоплює достатньо серйозний ресурс для того, щоб вкладати його в розвиток. Самі ж підприємці на практиці суттєвих змін щодо поліпшення бізнес-клімату поки що не бачать. Доступного кредитування, що могло б зробити вітчизняну продукцію більш якісною і конкурентною на зовнішніх ринках, в країні досі немає. Проте залишається тиск монополістів, контролюючих органів і звичайних рейдерів. Вартість кредитів настільки серйозна, що візьмеш кредит і є загроза, що станеш банкротом, а це дуже важливо. Є серйозні питання, які залишилися також невирішені, наприклад, це організація підключення до енергомереж, починаючи з ставок цих тарифів і завершуючи дуже корумпованою і непрозорою процедурою. І це дуже переобтяжує бізнес з точки зору започаткування своєї справи. До чого я можу додати ще проблематику, яка стосується безумовно і силового тиску, і проблематика рейдерства. Позитивно вплинула на вітчизняний бізнес-клімат дерегуляція. Зокрема, протягом останніх 3 років в Україні у більш як 2 рази скорочено кількість ліцензій і документів дозвільного характеру, а також видів діяльності, що підлягають ліцензуванню. Щодо інвестиційно привабливих галузей, це насамперед український військово-промисловий комплекс, аграрний та фармацевтичний сектори і, звичайно, IT-технології.